За 3 роки приватні постачальники озброєнь збільшили частку виконання державного оборонного замовлення до 55%. Також з випуску ви дізнаєтесь, скільки може прилетіти БПЛА «Горлиця», хто зацікавився експортним БТР-4, які мінімальні витрати реконструктора, де створили пістолет з армованого полімеру та хто відмовився від російських гелікоптерів. Для контрактників побудують 91 казарму на 11 тисяч ліжкомісць у більшості областей України. Також досконалюється інфраструктура навчальних центрів та полігонів на Миколаївщині, Львівщині та Одещині. Але це не означає, що військові відмовляться від наметів. Які палатки для різних завдань застосовують силовики, знає Юрій Стоянський. Сучасні намети поділяють на 5 типів – купол, тунель, гребінь, перехрещені обручі та геодезичні. Їх відмінністю є легка вага і простота розкладання, що найкраще підходить для військових походів. Намети з перехрещеними обручами ТОП-РОК-4 нещодавно надійшли на озброєння Державної прикордонної служби України. Переваги даного намета заключаються в легкості при транспортуванні. Його вага близько 5 кг. Дуже швидко встановлюється, так само дуже швидко можна його зібрати назад. Розкласти такий намет можна самотужки за 10 хвилин. Демісезонні палатки, що отримала служба ДПСУ, пошиті з нейлону 40D-240T за технологією подвійний ріп-стоп. Міцна нитка і новий крій забезпечує стійкість тканин до розриву. Поліестрове покриття витримує потрапляння води у 6000 мм водного стовпчика. Температурний режим використання від плюс 35 до мінус 15 градусів за Цельсієм. Стійка конструкція з 4 каркасних дуг розрахована для найбільш екстремальних погодних умов. На даний час такими наметами забезпечені всі підрозділи прикордонної служби. Відгуки позитивні про цей намет, оскільки він використовується не тільки в нас, а й в закордонних арміях. Зручність його в чому? Оскільки 4 військовослужбовця розмістилися, якась ситуація, вони бігом склали і перейшли в друге місце. А як ви знаєте, радянські намети типу ОСБ, ОСТ, там ідуть 40-20 чоловік, поки його зберуть, це пройде досить великий проміжок часу. З початком війни на Донбасі до української армії також надходять сучасні зразки. Намети різного призначення, розмірів та опцій. Бачив на різних полігонах, де проходили навчання, були намети канадського виробництва, Сполучених Штатів Америки. Яскравим прикладом є мобільний шпиталь, переданий урядом США 2 роки тому. Він оснащений кондиціонерами, системою вентиляції. У ньому можна розмістити близько 100 ліжкомісць. Госпіталь має дуже багато можливостей. Таку систему мобільних шпиталів Сполучені Штати Америки використовують впродовж останніх 10 років в таких місцях, як Афганістан. І вона довела, що може рятувати життя. В даному випадку ми розташувалися в приміщенні. Це в першу чергу є захист медичного персоналу та безпосередньо поранених від зброї. Наметний фонд у нас є. Він у нас пристосований для розгортання в тих умовах, де немає змоги розгорнутися в пристосованих приміщеннях. У планах Міноборони закупівля великих самонадувних наметів, що витримують температурні показники від мінус 40 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Проте на озброєнні в основному стоять довговічні УСБ-56, УСТ-56, УЗ-68 та УСБ-36. Їх відмінністю від сучасних є важкість транспортування і складність збирання. Тотальна заміна старих наметів на сучасні можлива лише в комплексі, тобто з заміною буржуйок, спальників та інших елементів інфраструктури. Немецкие, они очень прочные, тоже против ветра, против климата разного они хорошо настроены. Американские не очень хороши в транспортировке и быстрому развертыванию, очень быстрые и компактные. А вот французские не очень удобные и сделаны как бы для людей, потому что, к примеру, приехав на полигон, они не сразу устанавливают палатки, они вначале розлажують пол, і по ньому можна ходити навіть в холодну погоду босиком. Перевагами намету типу УСБ є універсальність і відносно велика площа. Він розрахований на 25 осіб і використовується як приміщення для проживання, приймання їжі, банного комплексу або склад з майном. Зовні вони нагадують намети радянського зразку, проте виготовлені в Україні і прийняті на озброєння у 2015 році. Намети якісні, добре зроблені, просторні, кращий утеплювач, ніж такої ж самої
самої палатки УСБ-56 тільки радянського виробництва. На передових позиціях в зоні АТО палатки зустрічаються все рідше. Під час бойових дій актуальними є захищені бетоном, залізом чи деревом укриття і бліндажі. Палатки используются, конечно, не только в штабах, но и на передовой, на нуле, но в очень маленьких количествах. Есть много факторов, которые запрещают их использовать. Это маскировка, легковоспламеняемость и прочее, неудобная транспортировка и установка. Намет є невід'ємною частиною військового побуту. Найкращими для екстремальних погодних умов невеликі купольної і тунельної структур. Їх використовують для різних завдань спецпідрозділи та мобільні розвідгрупи. Частіше в приміщеннях з цупкої тканини живуть на необладнаних полігонах і навчальних центрах. 6 листопада міністр оборони Степан Полторак відвідав азійську виставку Defense and Security 2017. Експозиція у Бангкоку зібрала понад 400 виробників зброї з 52 держав світу. Цим починаємо дайджест новин ВПК за тиждень. В оборонному бюджеті США на 2018 рік закладено $500 мільйонів на підтримку безпеки України. В рамках допомоги наші моряки мають отримати патрульні катери типу «Айленд», обладнані новими засобами зв'язку і навігації. Частину коштів буде спрямовано на відновлення бойового потенціалу вітчизняних ВМС. Нова українська безпілотна ударна платформа «Горлиця» виконала перший політ. БПЛА здатний безперервно перебувати у небі 7 годин, здійматися на висоту 5000 метрів та розвивати швидкість до 230 км на годину. До речі, літак Ан-178 здійснив демонстраційний політ для військовослужбовців ВПС Кувейту у цій країні. Експортний БТР-4 пройшов сертифікацію і йдуть перемовини з Таїландом щодо партії закупівлі. Нагадаємо, що раніше Україна успішно поставила королівській армії 236 бронетранспортерів БТР-3, а зараз завершується виконання контракту поставки танків БМ «Оплот-Т», крайня партія яких проходить приймальні випробування. На полігоні Дівички випробують нові вітчизняні боєприпаси. Зокрема, це 152-мм артснаряди, 60-мм міни і гранатомети ВОГ. Далі їх мають прийняти на озброєння і розпочнуть серійне виробництво. До речі, днями завершився конкурс на кращу артилерійську батарею. Лідерами у різних дисциплінах стали підрозділи 30-ї, 26-ї і 81-ї бригад. У Київському ВІТі відбулася виставка телекомунікаційних і автоматизованих систем управління. Серед основних винаходів – навчальні безпілотники, детектори розпізнавання обличчя, комплекси виявлення автомобільного транспорту, безпровідні сенсорні мережі та інші роботизовані платформи військового призначення. Нацполіція закупила 4000 планшетів разом з автомобільними зарядними пристроями на суму 19,6 мільйона гривень. Про це стало відомо з договорів, оприлюднених у системі «Прозоро». А Нацгвардія отримала право використовувати поліграф. Незабаром 6 сучасних детекторів брехні, придбаних завдяки співпраці з посольством США, почнуть функціонувати. Компанія Israel Weapon Industry створила новий пістолет Масада з армованого стеклопластикового полімеру. Особливість новинки – низька віддача і високий рівень безпеки. Водночас італійська техностудіо Engineering продемонструвала ескізи нового пістолета типу Bullpup з магазином вгорі, як у FN P90. Литва просить дозволу у США на придбання 200 бронемашин LATV, постачання яких має початись 2021 року. А Туркменістан став першим замовником еміратських броньованих машин Німр Айбан Лжсов. Зразок оснащений різним обладнанням, призначений для глибинної розвідки в умовах складного рельєфу місцевості. Росія почала постачати В'єтнаму танки Т-90С і Т-90СК. У публічному звіті Уралвагонзаводу йдеться про контракт на 64 одиниці. А в Лівійській національній армії пройшла церемонія передачі бронетехніки радянського виробництва до 298-го танкового батальйону. Це бойові машини піхоти БМП-1 і панцерники Т-55. Мексиканський флот отримав 10-й патрульний корабель Чичен Ідза. Сінгапурська компанія ST Marine виготовила для своїх ВМС 4-й патрульний корабель типу LMV. Моряки Південної Кореї отримали головний ракетно-артилерійський катер типу PKXB. А японська Kawasaki Heavy Industries спустила на воду 10-ту субмарину класу Сорю.
ВПС Норвегії отримали перші 3 з 52 замовлених винищувачів F-35. Частину літаків планують оснастити парашутним гальмом. Індійська компанія HAL відкрила другу лінію виробництва винищувачів LCA Tejas моделі МК-1А, а ВПС Іраку отримали 5-ту партію винищувачів F-16 Блок 52 та заявили про відмову від російських гелікоптерів. На Алтаї у ДТП загинуло 4 військовослужбовців армії Російської Федерації, які воювали в Сирії. Випробувальний політ російського Ан-148 провалився з першого разу через відмову двигуна. А на Тайвані під час тренувального польоту розбився винищувач «Міраж-2000», придбаний у Франції 19 років тому. Про долю пілота не повідомляється. Минулого тижня мережею ширилося фото танка Т-34 на заправці в Бучі. Реконструктори кажуть, зухвала витівка справа рук не їхнього представника. Насправді це дисципліновані люди, які добре знають історію, структуру, техніку армії, що відтворюють. Про матеріальний бік захоплення нам розповіли любителі Другої світової. Ця дорога, наче портал часу між сучасністю та далеким минулим. Залишивши на стоянці свої сучасні авто, одяг, годинники, за кілька метрів ці люди опиняться у 1943 році, в якому проведуть 2 доби. Аби стати в їх ряди, необхідно мати до дрібниць автентичний однострій. Якщо купувати, мінімальний комплект коштуватиме 2-5 тисяч гривень. Зброю можна поки позичити, а рештою елементів обростати з часом. Вот часы шила на заказ, часы 2020 года, немецкий ТИС идут. Женская модель, то есть это не мужские. Чехол спасает от дождя, от веток, то, чтобы не разбились. Ну, видите, это, они трофейные. Годинник коштував Ользі 600 гривень, а пошиття ременя – 250. Найбільшою рідкістю та різноманіттям відрізняється німецька форма. Насправді оригінальні речі, знайдені в селах, барахолках, в інтернеті, зазвичай зберігаються вдома, як пам'ять. На реконструкції одягають переважно перешиті однострої 60-х, 70-х чи зроблену майстрами репліку, щоб витримала навантаження та неодноразове прання. Головне, щоб відповідала періоду реконструкції, адже недотримання дрес-коду світить сидінням в комендатурі чи вигнанням з дійства. Ти не можеш там прийти, кум, сват, брат, дай мені там, прилепи мені щось. Скажу, до свидания. 3 года выслуги уже получаешь медаль. Восточный фронт, ленточка, 5 зимних ночевок при снежном покрове, минусовой температуре. Это ты не в домике спишь, а на улице. Генеральських погонів тут не побачиш. Їх можуть вводити хіба що тимчасово, якщо передбачено сценарієм реконструкції чи кінострічки. Личку чи зірку тут можна отримати із врахуванням кількості особового складу та польових виходів, вислуги років в клубі та ініціативності у організаційних питаннях. Звання у нас, власне, є більше функційні, тобто за функційною ознакою. Власне, я є ройовий, тобто командир рою. Звання у мене бунчужний. Хлопці, коли приходять в клуб, вони мають звання новака. Після того, як вони відбудуть 1 рік в клубі, будуть брати активну участь і відбудуть щонайменше 1 польовий вишкіл, вони складають присягу і отримують звання козак. Це найменше звання в УПА. Спорядження воїнів Української повстанської армії переважно трофейне радянських та німецьких військ. Усе це вони носили з собою у наплічниках, хлібаках чи командирських шкіряних сумках. Воїни УПА навіть таборів не мали, на відміну від німців, у кожному елементі яких проглядається неабияка турбота про солдата. Наприклад, з 31-го року кожен мав у комплекті двосторонній плащ-намет, який, об'єднавши з іншими, міг утворювати палатку на 4, 8 і більше бійців. Здесь представлена реплика. К сожалению, большинство современных недобросовестных производителей делают реплики палаток войск СС не совсем правильные. К примеру, они протекают, в то время как оригинальные ССовские плащ-палатки делались из материала и обрабатывались таким образом, что воду не пропускали. Многие современные производители палаток не соблюдают точность рисунка камуфляжа, а для нас это очень важно, то есть полное правдоподобие, то есть до таких мельчайших деталей. Тут усе як 74 роки тому. Завдяки історичним документам, інструкціям, книгам, сучасним спеціалістам вдається відтворювати тогочасний вигляд харчового пайка, туалетного приладдя, цигарок тощо. Окремий привід для гордості – особисті документи, затверджені дуже натуральними печатками. Товарищи, прекратите бессмысленное кровопролитие. Немецкий народ вам не враг. Сдавайтесь, и с вами будут хорошо обращаться.
Найбільший респект членам клубів, які мають у колекціях техніку тих часів. Для реконструкції та кінозйомок Володимир без жалю використовує цей післявоєнний МВ-75М. Хоча зізнається, вдома є оригінальний М-72, який з бережливості заводиться лише на Різдво, а виїжджає на дорогу раз на 3 роки. Сьогодні такий мотоцикл либо сдается на металлолом, либо используется в деревне у дедушки, и его стоимость там колеблется от 1000 до 3 гривен, либо же коллекционеры или люди с Запада их покупают за цену, я не буду скромничать, от 1500 до 2500 американских президентов или евро. Цей Dodge WC-51 його тезка також активно залучає до клубних заходів, і це не єдиний раритет в його колекції. Що must have кожен реконструктор, так це зброя. Ми використовуємо тільки холості набої, нічого травмонебезпечного. Вся зброя в нас перероблена під СХП, тобто холостий постріл. Має стволі штифт, щоб нічого не могло вилетіти. В основному у нас зброя радянського зразка, також є німецька, інколи там чешська. В мене ви можете бачити гвинтівку Мосіна, карабін. Він невеличкий, доволі зручний в лісі. Має 5 набоїв. Багато реконструкторів брали участь в АТО і не повернулися з Донбасу. Володимир воював 2 роки і, окрім кулемета «Максим», зустрічав там іншу зброю з Другої світової. Я в АТО зустрічав і гвинтівки Мосіна, і німецькі карабіни К-98. Своєю бронебійністю не скажу, що вони відступали сучасним зразкам зброї. Сказати, що чи фанатів я за старими зразками зброї, ще раз відповідаю, що був задоволений своїм калашом 100%, скажімо так. На запитання, чи матиме місце реконструкція антитерористичної операції на Сході, ці ентузіасти стверджувально заперечують. Адже гібридну війну вигадали в Кремлі. Хоча певності немає, адже невідомо, як в майбутньому буде переписуватись історія. За тиждень дізнаєтесь про сучасну модернізацію автоматів Калашникова та еволюцію автомобілів армії США. А на сьогодні це все. Побачимось.